Цього тижня американські законодавці будуть вирішувати, що робити з повноваженнями Агенції національної безпеки, масово збирати дані про телефонні розмови. Спецслужби США отримали це право після терактів 11 вересня. Фахівці кажуть, що такі повноваження обов'язково потрібні у боротьбі з тероризмом. Правозахисники заперечують мовляв, таким чином влада розгорнула тотальне стеження за своїми громадянами. Федеральний апеляційний суд минулого тижня постановив. Такий збір даних суперечить американським законам, але не зупинив дію програми. Термін її дії вибігає цього місяця, і конгрес має вирішити, що робити з програмою далі, розповідає Богдан Цюпин. Навіть до рішення суду деякі члени конгресу вимагали перегляду певних повноважень служб безпеки. я переконаний про безпеку країни треба дбати, але також треба захищати громадянські права. Масштаби програми збору даних про американців розкрив колишній працівник Агенції національної безпеки Едвард Сноуден. Спровокувавши політичний шторм, президент Обама минулого року побіцяв змінити підходи. США не стежать за пересічними громадянами, які не становлять загрози національній безпеці. І ми у своїй діяльності беремо до уваги їхнє право на приватність. Одразу після рішення суду кілька республіканців виступили на захист програми, яка згідно з повідомленнями з і зберігає дані про здійснені телефонні дзвінки, але не передбачає прослуховування самих розмов. агенція може виявляти випадки, коли терористи за межами США виходять на зв'язок із потенційними терористами в нашій країні. Ті, хто критикує програму, або хочуть, щоб такої можливості взагалі не було, або намагаються ускладнити цю можливість. Голова сенатського комітету з питань розвідки Річард Барт вважає, що програма життєво важлива. Ми будемо захищати Америку. Ми не повернемося до ситуації, в які можуть повторитися напади 11 вересня. На деякі з реальних загроз вказує міністр внутрішньої безпеки Дже Джонсон. Ми безумовно перебуваємо перед новими загрозами глобального тероризму, коли напад якогось одинака може статися коли завгодно. ФБР, наприклад, робить добру роботу, перехоплюючи тих, хто хоче потрапити у Сирію, хто намагається підтримувати тероризм. Це нові обставини, але ми не кажемо, що американцям треба припинити жити нормальним життям. Критики наголошують на праві американців на приватність. А шейна фонджов. Я би сказав, що їм нема чого пхатися до телефонних дзвінків законослухняних громадян. Президент Обама вважає, що сам факт обговорення таких питань свідчить про відкритість США. No Ніхто навіть не очікує дебатів про діяльність розвідслужб в Китаї або що в Росії враховуватимуть права громадян на приватність. Нам треба пам'ятати, що наші стандарти інші саме тому, що ми йдемо в авангарді захисту особистих прав та людської гідності. Дехто сподівається, що остаточно стосовно конституційності деяких повноважень служб безпеки рішення винесе верховний суд, але тим часом Конгрес може вже найближчим часом або продовжити дію програми Агенції національної безпеки, або змінити її. Законодавцям доведеться шукати рівноваги між інтересами національної безпеки і громадянськими правами американців. Богдан Цюпин, голос Америки.